Вітаю, шановні телеглядачі! До вашої уваги прогноз погоди на вихідні 19 та 20 квітня. На сході Київської області в день від 14 до 17 градусів тепла. Вночі плюс 10 градусів. Протягом доби небо буде хмарним, подекуди йтиме дощ. У західному регіоні в день до 15 градусів, вночі плюс 8. В суботу очікується невеликий дощ. На півночі в день 16 градусів тепла, вночі плюс 10 градусів. На півдні в день до плюс 18 градусів, вночі температура опуститься до плюс 10 градусів. Протягом доби – мінлива хмарність. В столиці в день повітря прогріється від 14 до 17 градусів тепла, вночі від 8 до 10 градусів. Протягом доби – мінлива хмарність. В суботу йтиме невеликий дощ. Нагадаю, шановні друзі, що 20 квітня відзначається свято Великдень – Великий день. У християнстві – Воскресіння Христове, головне свято року, встановлене на честь Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Цікаво, що зараз дата Великодня в кожен конкретний рік обчислюється за місячно-сонячним календарем. У ніч Воскресіння Христа проводиться святкове богослужіння, Великодня заутрення і божественна літургія. Святяться паски, яйця та інші страви. Таким чином церква благословляє віруючих після тривалого посту знову вживати непісні страви. Багатий Великодній стіл – символ небесної радості і символ Вечері Господньої. Отож, я бажаю вам чудово провести час.